відомий діджей, радіо та телеведучий. Це ти написав? Павло Шилько на кухні Дмитра Шендрика. Що приготує? Ти перший. Посмотриш, як на мені скажеться цей салат. Минут 5 подожду. Та які секрети відкриє? Лаша тумба – це місіть масло. Дізнаєтеся у новорічному вінегрет-шоу. 31 грудня о 20:00 на телеканалі ТВ5. Спонсор показу – торгова марка «Козацька ферма».